Поїмо. І знову повертаємося, щоб підтягти петлі на потрібну висоту. Ось таким чином. Потроху доходимо до кінця ряду. Йой, поспішила зняти зі спиці. І в нас вистачає до кінця ряду. Це дуже добре. Не хотілося б зараз долучати знову нитки. Так. Є. І ось тут у нас іде із трьох одна. Бо це кутик і це закінчення петель. Знову підтягуємо. Тут я вже не притримую, тут я вже просто сподіваюся на досвід. Є. Ось так. Файно у нас вийшло зшити петля в петлю. Цю шкарпетку виводимо всередину, може трохи вище, і закріплюємо ниточку назовні, на верхню сторону. Чогось у мене така звичка все закріплювати саме на ту сторону. Два, три, чотири, п'ять рядів. І протягуємо все. Ниточку можна відрізати. Всі ці вузлики треба розв'язати. Тобто це вузлики на нитках, просто з'єднання. Вузлики всі розв'язуємо і точно так же ховаємо у в'язання. І вивертаємо. Тобто, ось така має бути шкарпетка. Щоб людина із гіпсом могла запросто вдягти таку шкарпетку, чи з будь-якою там травмою, вдягти. Ось з однієї сторони гудзики, з іншої сторони ще буде прив'язуватися резинка один на один. Із отворами під гудзики. І на гіпс вділи, застібнули, людина одужує. Бо зараз трохи зимно, люди мерзнуть, поки лікуються. От. На гіпс, чи на фіксуючу пов'язку, чи на що там вдівати, все одно щось треба. І дуже зручно, коли ти не тянеш через всі рани шкарпетку високу, там гольф. А коли ти можеш вдіти гарненько, легесенько і застібнути на ті гудзики, які тобі необхідні, а де не треба, то можна і не застібати. Загалом на таку шкарпетку йде від 8 до 10 гудзиків зовні і зсередини так само. Ця шкарпетка в мене зроблена по центру отвір, і я бачу, що більшість саме по центру роблять.